тиск на будь-кого не припустимий, на будь-яку гілку влади. Але якщо ми виходимо з реформи антикорупційної, вона більш ніж важлива для держави, і всередині держави, і назовні, вона, ви бачите, реакцію наших іноземних партнерів, вона, м'яко кажучи, достатньо серйозна. І ті досягнення, які були зроблені протягом цих років для того, щоб зробити більш відкритою систему боротьби з корупцією, закласти фундамент розвитку, я говорю і про НАБУ, і про САП, і про Вищий антикорупційний суд. Це все маленькі, але важливі кроки в досягненні тієї головної мети – боротьба з корупцією, подолання корупції в державі України. Якщо ми говоримо з вами про наслідки, я впевнений, що достатньо швидко буде реакція як з боку парламенту, як з боку президента, і ми будемо вирішувати, скоріш за все, на законодавчому рівні допрацьовувати ті механізми, які є сьогодні, для того, щоб ця система продовжувала працювати, тому що дозволити сьогодні собі її зруйнувати не може ні влада, ні держава в цілому. І особливо це важливо в зв'язку з тим, що фактично зранку заявив НАЗК, представники НАЗК, що є така система спецперевірок, і якщо не буде працювати НАЗК в цьому плані, ми не зможемо призначити, обрати, а потім призначити на посади керівництво обласних органів місцевої влади, облрад фактично, як керівника, заступника, так і інших. І це паралізує вертикаль місцевого самоврядування, а сьогодні в умовах децентралізації, це ще одна з важливих реформ, все призведе до розбалансування вертикалі влади в державі. І я впевнений, що ми будемо це в достатньо швидкому режимі врегульовувати.